112 кримінальних проваджень, що стосуються підробок ковід-сертифікатів, відкрили поліцейські, відколи Закарпаття увійшло до жовтої зони під обмежень 23 вересня. З них 12 – за фактом підробки та 100 – за використання фальшивого документу. Майже всі порушення виявили прикордонники під час перетину громадянами державного кордону. Загалом за цей період через порушення правил карантинних обмежень поліцейські склали понад 2,5 тисячі адмінматеріалів. Щоб ви перевірити відповідно, чи дійсний сертифікат, чи фальшивий, є два варіанти. Або він підтягнутий в додаток «Дія», де реально можна сканувати через планшет, відповідна програма встановлена у працівників поліції, які входять в рейдові групи, що здійснюють перевірки. Або ж через медичні центри, відповідно, кожен сертифікат має відповідний свій номер і виданий відповідним лікарем, де у медичних центрах відповідна база існує. 21 вересня 2021 року по сьогоднішній день складено 841 постанову про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 44 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення, відсутність маски, та 16 протоколів за частиною 1 статті 44 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення, із яких 3 за порушення громадянами режиму самоізоляції, 10 за порушення перевізниками правил перевезення пасажирів під час карантинних умов. Кількість пасажирів перевищувала кількість посадкових місць. 3 перевозили пасажирів без наявності в останніх ПЛР-тестів. Також з початку року фахівці Держпродспоживслужби здійснили понад 53 тисячі перевірок щодо дотримання протиепідемічних обмежень. На понад 4 тисячах об'єктів виявили порушення та виписали 3295 приписів керівникам для усунення недоліків.